Привіт шанувальникам і шанувальницям Shimano. В широкому модельному ряду японської компанії окреме місце займає Ultegra, так як вона в приводу штоку має не кулісну подачу, а подачу за допомогою нескінченного гвинта, і при цьому є самою бюджетною катушкою з цією системою. І так як в 2025 році вийшло оновлення цієї серії, то сьогодні поговоримо саме про неї. Які саме переваги отримує користувач від подачі штоку нескінченним гвинтом, це питання буде обговорено трохи пізніше. А спочатку, мабуть, уважимо дизайнерів, тому що не дарма ж їм зарплату платять. Катушка виконана у корпусі сіро-чорного кольору з легким відтінком синього. Деякі накладки, наприклад, на вушках ротора, на основі руків'я, на задній частині корпуса, а також під шпулею сріблясті. А сама шпуля має золотистий колір. Але це колір не золота свіжого ювелірного виробу, а скоріше такий відтінок з патиною, десь як монети піратських чи тамплієрських скарбів. В спідничці шпулі 4 косих виризи з кожного боку. І якби ми були зоологами, ми могли б сказати, що це сліди зубів бенгальського тигру. Але так як ми не зоологи, а рибаки, то нам, мабуть, більше до вподоби асоціація з слідами від кликів, які судак лишає на силіконовій приманці. І якщо дизайнерів ми уважили, то давайте вже говорити про діло, тобто про конструкцію. В конструкції Ultegra ми бачимо особливості, які характерні вже для багатьох катушок сучасності, і в тому числі навіть з більш дорогого цінового сегменту. Традиційною можна вважати вже те, що рукоять вкручується безпосередньо в вісь провідної шестерні, відсутність прапорця, який перемикає режими роботи муфти зворотнього ходу. Наприклад, цільно тягнута дужка та ряд інших деталей. Але є і чисто шимановські заморочки, які розроблені і найчастіше використовуються в виробах саме цієї японської компанії. Це, перш за все, знайомий нам X-шип, тобто 4 підшипники, які знаходяться на осях провідної та веденої шестерні, а також зближення осей цих шестерень для більш впевненої їх роботи. Це і, наприклад, алюмінієва шпуля з збільшеним циліндром намотки, скошеним бортиком, що дозволяє трошки покращити параметри дальності закидання. Це і фірмове покриття кноба, до якого не прилипає слиз риби або прикормки під час рибалки. Під шпулею розташована вище згадана деталь, яка запобігає потраплянню шнура в підшпульний простір. Провідна шестерня виконана за технологією Хагани, тобто холодним куванням, і має відповідне покриття, що значно підвищує її ресурс. Шток спирається на 2 опори. Одна із них – це ведена шестерня, а друга – втулка в гайці ротора. Таким чином досягається зменшення радіального люфта, і вам буде легше проводити упористі приманки, типу воблерів з великою губою або важких силіконових приманок. Сам шток виготовлено з нержавіючої сталі. В катушці встановлено систему X-Cross. Це подовжені зубці головної пари, а також змінена їх форма, що збільшує пляму контакту. І разом з мікромодулем другого покоління це забезпечує плавну і тривалу роботу всього вузла. Власне кажучи, в цій особливості ми бачимо повну аналогію з Страдіком 23-го року і Ванфордом 24-го. Ротор також аналогічний Страдіку 23-го року, але виготовлений з пластику XT7. Особливої уваги заслуговує система захисту від зовнішньої вологи. Якщо у попередньої Ultegri це була Core Protect, то зараз мова йде про систему X-Protect. Збільшена кількість манжет, прокладок, а також інших ущільнювачів по всій катушці. Давайте перерахуємо. Перше – це манжета, яка знаходиться під гайкою регулятора фрикціону. 2 манжети знаходяться на осі провідної шестерні, і вони не тільки захищають від вологи, а ще й покращують фіксацію внутрішньої обойми підшипника. Ще 2 знаходяться в основі руків'я. Ролик вузла вкладання жилки запакований практично герметично і, крім того, щільно набитий спеціальною водовідштовхуючою змазкою. Ще одна манжета знаходиться під ротором, а далі 2 цікавих системи. Перша – це алюмінієва деталь, яка захищає від бризк внутрішній механізм катушки, і ще далі знаходиться складна система з водовідштовхуючою змазкою і з лабіринтовою конструкцією. І в цілому можна сказати, що Ultegra не боїться принаймні атмосферної вологи, і в неї можна рибалити в дощ, в туман, і навіть в зоні океанічного прибою. Це, звичайно, не іхтіандр, тому купати її не варто довгий час, але в будь-якому випадку вона набагато захищеніша від зовнішньої вологи, ніж попередниця. Під роликом знаходиться прапорець, який має власну назву Anti-Twist Fin. Його призначення – це запобігання провисанню шнура
під час ривкових проводок. В стандарті встановлюється прапорець для роботи з плетеними шнурами, але в комплекті є і інша деталь для роботи з монофільними жилками та флюорокарбоном. Також в комплекті ви знайдете набір регулювальних шайб, невеличку кубку макулатури, яка допоможе розібратися в особливостях конструкції різних модифікацій. А загалом маю сказати, що навіть в цьому питанні, в питанні безпечної доставки до користувача, японці попрацювали. І в коробці катушка зафіксована надійно, що виключає її пошкодження при транспортуванні. Новинка десь на 10-20 євро, в залежності від модифікації, дорожча за свою попередницю, але і на 10-20 грамів легша. Досягнуто це за рахунок використання в корпусі нового пластику C4+. Це більша жорсткість, більша міцність і, відповідно, зменшення ваги. Крім того, не варто забувати, що всі підшипники зараз, які використані в механізмі цієї катушки, уже закритого типу. В той час, як у попередниці, закритого типу підшипник стоїть тільки в ролику вузла вкладання жилки. Ну і не забуваємо про те, що Core Protect змінився на X-Protect, що ще краще захищає внутрішній механізм. Також приємна особливість те, що ряд механізмів і деталі аналогічні з більш дорогими, значно більш дорогими Страдіком і Ванфордом. Те, що ми казали з самого початку, катушка оснащена нескінченним гвинтом в механізмі подачі шпулі. І таким чином набагато простіше і легше працювати з шнурами малого діаметру, тому що механізм з нескінченним гвинтом набагато краще порається з їх укладкою. На відміну від колісної подачі, він не має так званих мертвих зон, і тому в процесі намотки відбувається практично ідеальна укладка, що дозволяє працювати і з легкими приманками, і досягати більшої дальності при аналогічних умовах. Наскільки добре ця катушка кладе шнур діаметром 0,3 за японською нумерацією, ми зараз безпосередньо з вами і переконаємося. Як бачимо, циліндр намотки заповнений рівномірно, ніякого рельєфу, і треба сказати, що витки лягають досить щільно, що теж може позитивно позначатися на дальності закидання. Ну і наприкінці давайте поговоримо про модифікації та їх призначення для конкретних видів лову та конкретних приманок. І почнемо з самих маленьких, тому що насправді модифікацій цілих 14 штук. Я не впевнений, що всі вони будуть саме на українському ринку, але говорити ми будемо про всі, так як така інформація може бути для вас корисною. Почнемо з маленьких. Це 1000, 2000 і 2500 в компактному корпусі. Судячи з ваги, вони всі мають однаковий внутрішній механізм. Але якщо 1000 випускається тільки в співвідношенні головної пари 5,1 до 1, то більш старші механізми бувають ще і з пришвидшеною парою 6,1 до 1. І 2000 випускається з неглибокою шпулею і з глибокою, а компакт 2500 з неглибокою шпулею. Наступна категорія – це справжні 2000 з половиною, які у нас зараз є на столі. Компакт 3000, тобто ті катушки, які найбільш часто використовуються нашими спінінгістами. Вагова категорія у них приблизно 210-220 грамів, в залежності від модифікації. На відміну від попередньої групи, де ви, скоріше за все, ловили би маленьких окунців чи головнів, у випадку використання цих катушок ви вже можете розраховувати на успішну боротьбу з більш серйозними трофеями. Це може бути і кілограмова щука, кілограмовий судак, а якщо поталанить і грамотно працювати з фрикціоном, то і більш серйозний трофей. Співвідношення головної пари, знову ж таки, є стандартне, це 5,1 до 1 і прискорене 6,4 до 1. Варто ще зазначити, що провідна шестерня, на відміну від попередниці, тут збільшеного діаметру, тобто 32 мм проти 30. І це може трошки негативно позначилося на вазі, але дуже позитивно позначилося на ресурсі цього вузла. На жаль, тільки модифікація 2500 SHG має неглибоку шпулю і призначення для роботи з шнуром. Всі інші мають, відповідно, шпулю глибоку, і якщо ви використовуєте стандартні, наприклад, 150 метрів намотки шнура, то вам доведеться ще робити бекінг. Або використовувати лайн-редюсери. І наступна вагова категорія – це 260-270 грамів, і, відповідно, розмір шпулі 4-5 тисяч по Shimano. Наскільки я пам'ятаю, в попередній серії Ультегри не було 5000-го розміру, тож будемо вітати її з поверненням. Співвідношення головної пари 5,3 або 6,2, але більша катушка тільки швидкісна, тобто 6,2. Та, що в мене в руках, це Ultegra 4000 з співвідношенням 5,3. Вона не тільки призначена для роботи з важкими монтажами, коли ви пробуєте зловити судака чи сома на сильній течії,
Але навіть може, в принципі, використовуватися і в фідерній ловлі, тобто з вудлищами легкого або пікерного класу. І при цьому вага годівничок може спокійно досягати навіть 2 унцій. А справа в тому, що використання тонких шнурів актуально не тільки для спінінгістів, але і для прихильників донної ловлі теж. Тому що, намагаючись знизити вагу годівнички на швидкій течії, вони все частіше і частіше використовують тонкі шнури. І тут подача штока саме через нескінченний гвинт теж дає свої певні переваги. Я не закликаю використовувати цю катушку для фідерного лову, є більш спеціалізовані агрегати, але в принципі, якщо ви весь час спінінгіст, а потім в якийсь момент часу ви раз і фідеріст, то будь ласка, оцей от варіант впорається і з такими задачами. Це не треба було записувати. Ще одна цікава особливість п'ятитисячника, про яку варто сказати, це то, що при співвідношенні 6,2 він за один оберт руків'я вимотує рівно 1 метр. І таким чином ви можете перевірити реальну дистанцію, на яку ви закидаєте, а не так на око. Кидаю 70-80 метрів, насправді може це бути 30-40. Тому катушку Ultegra п'ятитисячник ви можете використовувати ще і для вимірювання реальної дальності своїх закидань. Давайте підіб'ємо підсумки. Ultegra 25-го року не є якоюсь модифікацією попередниці, це, скоріш за все, глибока її переробка. І на фоні того, що використовуються вузли і системи аналогічні з набагато більш дорогими катушками, незначне підвищення ціни, яке, в принципі, не дуже сильно б'є по кишені користувача, робить Ultegra все-таки дуже привабливою пропозицією. А головне, як ви бачите, вона може працювати з дуже тонкими шнурами. І таким чином бути вашим пропуском в світ обіднього стрітфішингу, легких приманок і невагомих вудлищ. Сподіваюсь, ролик був вам корисний і ви отримали достатню інформацію про різні модифікації катушок Ultegra 25-го року. Вона допоможе вам вибрати відповідний під ваші умови лову агрегат. Ну, а ми скоро зустрінемося з вами в студії каналу Ібіс, Рибалка та Туризм, обговорюючи черговий продукт від японської компанії Shimano. А щоб не пропустити цю зустріч, варто підписатися на канал і, відповідно, включити сповіщення про вихід нових відеоматеріалів. Давайте разом просувати україномовний контент. А ще варто відпускати після фотосесії свої трофеї для того, щоб примножувати рибні багатства нашої країни. І буде вам просте рибацьке щастя. До зустрічі!